Американські законодавці закликають президента США жорсткіше відреагувати на агресію Росії в Україні. Заяви політиків слухав Олександр Яневський голова сенатського комітету з міжнародних відносин демократ Роберт Менендес в інтерв'ю телеканалу Fox заявив, що вирішити українську кризу можна лише тоді, коли російські війська будуть повністю виведені з України. Допоки Росія не забере тисячі своїх солдатів, танки, військове обладнання. Допоки кордон не буде закрито. Сподіваюся, за допомогою міжнародних спостерігачів. Допоки територіальну цілісність України не буде відновлено, не можна вважати проблему вирішеною. Ми маємо розглядати можливість введення нових санкцій. Ми маємо рухатися вперед. По друге, ми маємо дати українцям можливість захищати самих себе. Це змінить розрахунки Путіна. Конгресмен з Техасу Майк Маккол також переконаний, що надання українцям зброї змінить плани Путіна. Я думаю, що слабкість породжує агресію. Я погоджуюсь з твердженням сенатора Менендеза, що це агресія, Крим є прикладом довготермінової стратегії Путіна. Апеляція до російськомовного населення не лише в Україні, але й у країнах Балтії. Все це є політикою відновлення колишньої радянської імперії. Ми маємо справу з дуже небезпечною силою, і я думаю, що допоки НАТО та США не стануть лідерами, не додадуть Україні летальне озброєння, ми не побачимо, що Путін від. Відступає на переконання, ж колишнього кандидата у президенти від республіканської партії Міта Ромні, президент Обама взагалі веде провальну політику на міжнародній арені. Це катастрофа. Президент поїхав до Єгипту, де заявив, що ми матимемо чудові стосунки з ісламським світом, і тепер увесь близький схід горить. Президент навіть не називає російське вторгнення в Україну вторгненням. Якщо ти не можеш говорити рішуче, ти не можеш бути рішучим. Наголошує колишній конкурент Обами. У політичних колах Вашингтона загалом панує переконання, що США мають активніше протидіяти російській агресії. А 53% американців переконані, що Сполучені Штати мають надати Україні зброю. Олександр Яневський голос Америки.